Є достатньо доказів для того, щоб притягнути до відповідальності і народного депутата Дубневича, і заради цього ми звернулися до вас із клопотанням. Справа фактично готова для передачі до суду, і ми оцінюємо перспективи цієї справи з точки зору обвинувачення як позитивні. Наразі йде стадія ознайомлення з матеріалами справи, тільки це нас стримує від передачі справи до суду. «Укрзалізниця, перше, складаючи фінансовий план, який був затверджений, і проводити, ви можете зараз подивитися на сайті ProZorro, а перед тим це був вісник державних закупівлів, що 99,9% які проводилися торгів на «Укрзалізниці», вони проводилися відкритими і проводилися як конкурентні торги. Фірми-дилери, які виходили на торги, не є підконтрольною мені, і це є просто бздура НАБУ.